Цей показ відбуватиметься у книгарні «Є» на третьому поверсі. Власне, це цикл фільмів «Енциклопедія Майдану». Це буде декілька, 6 стрічок по 20 хвилин. Кожна з них буде розказувати про різні напрямки, скажімо так. Це буде і «Автомайдан», і «Самооборона», «Євромайдан СОС», «Крим СОС», також інші фільми коротенькі, які стосуються того періоду. Ми, власне, приурочили до такої події.